Слов'янськ привітав іменитих дзюдоїсток з перемогою на фестивалі дзюдо. Та святкові моменти закінчилися швидко і знову всі сили віддані тренуванням. Во всіх номінаціях слов'янські спортсмени добре себе проявили. По малышам виграв Назар Бут, достатньо титулований, хоч ще й юний спортсмен. В команді дівчатки зайняли третє місце Слов'янськ, і дві наші спортсменки в составі збірної Донецької області зайняли перше місце. Дві сестри Дарчук боролись ще за Донецьку збірну, зайняли перше місце, тобто виграли команду Запорожжя і Дніпропетровська. Доволі мала перерва між змаганнями може завадити спортсменові відновити попередній рівень фізичної підготовки. Та Ксенія Дарчук знає секрет – регулярні тренування допоможуть. Тренувальний збір, десь 2-3 дні відновлення, і потім обратно. Це вже привично. Зараз буде чемпіонат області, потім чемпіонат України по взрослому. От зараз ми готуємося. Це якби найвісомий старт. Нужно буде хоча б, не знаю, в тройку вийти. У цьому імениту Ксенію підтримує і юний та вже титулований дзюдоїст Назар Бут. Каже, щоденні тренування – шлях до перемоги. Я хочу достичь многого в спорті, хочу стати олімпійським чемпіоном. Ти стараєшся дуже сильно, так? Займаюся. Кожен день хожу. З 1 листопада збірна команда дзюдоїстів Слов'янська бере участь у чемпіонаті Донецької області, після якого на слов'янських дзюдоїстів очікують чемпіонат України та Європи. Адже 4 слов'янці зараховані до складу збірної команди України для участі у всеєвропейському форумі дзюдо.